Привіт, друзі! Якщо ти хочеш вийти на новий рівень, працювати з нерандомними людьми, які пишуть тобі в Директ, а з нормальними клієнтами, які цінують твій час, які цінують процеси і готові платити, ти маєш вміти робити по-дорослому. А по-дорослому це не тільки тоді, коли ти надаєш макет та розробку сайтів, а ще й документи, про які ми сьогодні поговоримо в межах 27-го уроку. Документи для розробки сайту. Що потрібно мати з клієнтом в межах нашого дизайн-челенджу «Шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля». Поїхали, мій друже. Зразу скажу, що це найнудніша буде тема. Я її найбільше ненавиджу, оскільки я людина творча і мені хочеться весь свій об'єм часу надавати лише на дизайн, на упаковку, на те, що я кайфую. Але без цих документів ти будеш робити нескінченні правки, і найгірше, що може трапитися, це якісь проблеми з документами, з податками. Давайте про це все поговоримо. Перший етап, мій друже, це переписка, яка працює. Про це ми вже розмовляли, і дуже багато з вами розмовляли. Для мене бриф і ця першочергова переписка – це одне й те саме. Чому я ненавиджу брифи? Я впевнений, що ви дуже багато побачите на сайті, заповніть брифи, і лише потім я вам назову ціну. А там 190 питань, на які навіть сам клієнт не знає відповіді. Наприклад, які ваші переваги? Чому ви вважаєте, що ви краще, ніж інші? Саме є каста питань, на які лише ви, як розробник, після аналізу можете відповісти. Лише ви, як розробник, можете задати правильні питання. І саме тому я від цих брифів відмовився вже як років 10. Лише індивідуальні питання. Це перше, що ти повинен робити зі своїм клієнтом. Але в переписці повинна бути, яка задача, які очікування, приклади сайтів, які йому подобаються, надати перелік конкурентів, не обов'язково, але як мінімум ти будеш розуміти, що саме подобається твоєму замовнику. Дедлайни, вартість, і це все до того, як ви взагалі почали працювати з ним. Як мінімум це потрібно тому, щоб клієнт потім не сказав, а загалом я ж тут і платіжну систему хотів підключити. Ні, мій друже, ми про це не домовлялись. Другий етап, який я роблю, це комерційна пропозиція. Це саме той документ, де прописана суть задачі, етапи роботи, обсяг роботи, терміни, вартість, умови оплати і умови правок. Давайте так, у мене є під кожний проєкт комерційна пропозиція, давайте спробую щось знайти. Так, відкрив рандомний комерційний проєкт, який я робив, я навіть не пам'ятаю, мабуть, там 2021, а може навіть і в 2020 році. І так, це звичайний вордовський документ, який ти закидуєш своєму клієнту. Я завжди пишу, що це заголовок, яка ціль і алгоритм роботи. Він ще російською, оскільки це Республіка Абхазія. І так, я кажу, що перше, ми розробляємо технічне завдання. Технічне завдання – це той бриф, про який я говорив. Але замість брифу я накидував йому питання. Тобто розуміння, що ми повинні взагалом робити. Далі я пишу, що це архітектура сайту. Що я аналізую до 100 конкурентів. Я виявляю робочі гіпотези. Вивчаю сильні сторони, слабкі сторони. Але з того часу дуже багато що змінилося. Оскільки я не лише роблю це, роблю портрет клієнта. Аналізую не лише конкурентів, які я знайду, а які мені вже допомагають штучні інтелекти все це робити за мене. І диви, на кожному етапі погодження. Трішечки пізніше я розповім, чому це дуже важливо. Далі. Це, мабуть, на тільді було. Далі я кажу, що ми робимо прототип сайту. Далі ми робимо дизайн-концепцію, дизайн в Figma. Ми робимо лише дизайн першого екрану. Знову погодження. На кожному етапі я пишу, де буде предоплата. От тут предоплата 25%. Далі ми робимо дизайн. Це на тільді. Далі комп'ютерна версія сайту, адаптив, налаштування. І кожен етап я розписав. Чому дуже важливо це погодження? Читаємо. Погоджение. Почему это так важно на данных этапах, так как если будет правки уже после согласования, придется делать заново дизайн, потом верстку. А это ровно столько же времени, сколько и сделать заново. Цим я довожу своєму замовнику, що якщо ми зробили прототип, його погодили, ми
коли переходимо до дизайну, ми вже не вносимо правки по прототипу. Якщо ми зробили дизайн, перейшли до верстки, ми на етапі верстки вже не робимо правки по дизайну. І це дуже важливо проговорити на початковому рівні. Оскільки ви навіть не уявляєте, які круги аду ви пройдете, якщо не будете це погоджувати. Далі, стосовно правок, я розписую і навіть пишу, що, от дивіться, я завжди з клієнтом розмовляю як людина. Диви, своїми словами, я не ограничиваю вас по количеству, но на каждом этапе мы будем согласовывать работу и назад уже не возвращаться. Если что-то не учесть в дизайне на этапе верстки, это просто нужно будет удалить блоки, заново делать. Так я, друже, скажу, що це було на тільді важко, а якщо ми робимо вже на Webflow, то там це дуже важка робота буде зробити правки. Ну, коли ми зробили верстку, правки по дизайну. Окей, потім я розписую, які бюджети, які сроки, кількість оплати, условия, ну, обов'язково. Про условия це, пам'ятаєте, я вам казав в відосі, коли пошук клієнтів, що найголовніше це обговорити той момент, що внизу, в підвалі сайту, буде лейбл, хто розробив сайта. Ну, ось там приклад надав. Далі, що не входить в вартість? Це за кожен перевод, стільки-то грошей, стільки-то днів, підписка, ну, в даному випадку на тільда, зараз пишу підписка на Webflow і також ціна за домени. Ну, і також пишу, що в кінці кожного проєкту я записую відоси, як правити цей сайт. Роблю внутрішню SEO-оптимізацію, також підтримка, ну, 15 чомусь, але я зараз даю вже 30 днів. Ось що саме комерційна пропозиція. Тобто, ти прописуєш, за що людина платить, скільки людина платить, і які у нас умови. Комерційна – це не договір. Клієнт бачить, ти вже не фрілансер з OLX, а нормальний підрядчик, якому можна довіряти. Наступний крок – це договір. Договір дуже важливо, оскільки це твій захист. Ну, твій захист і захист твого замовника. Бо якщо клієнт каже, давай без договору, хоча в мене дуже багато було таких проєктів, ну тут, мій друже, це значить, що ніхто нічого тобі не гарантує. Ні ти йому, ні він тобі. Ну це такий собі шлях. На перших етапах я не роблю договір, але він, ну, як мінімум, потрібний для ФОПа, який ми підгружаємо вчасно та підписуємо як він, так і я. А у договорі вже повинно бути не ось ця комерційна пропозиція, що я вам писав, а конкретно який сайт, що входить, які терміни, права на результати, етапи оплати, відповідальність. Ви можете 100% не наймати юристу, щоб він вам це написав. Ось, бачите, скільки там днів. Я не хочу вам показувати весь договір, оскільки, ну, тут контактні дані замовника. Далі, мій друже, обов'язково повинен бути рахунок або спосіб оплати. Я його роблю в звичайному Excel, також закидую вчасно, підписую, що я, що мій замовника. І мало того, мій друже, якщо ти розділяєш весь свій бюджет на 4 оплати, у тебе повинно бути 4 розрахунку. Підписані які. Це реквізити замовника і мої реквізити. Це дуже важливо, щоб був хоч десь запис, а це саме вчасно, що та за що заплатили. Щоб такого не було потім. А ми думаємо, що ще і SEO-оптимізація входить в вартість ваших послуг. І найголовніше, мій друже, це акт виконаних робіт. Це маленькі документи, де написано, що я такий-то, такий-то, розробив сайт, такому-то, такому-то. Давайте я вам все ж таки трішки покажу. Мамочки, не покажуть. Якщо подивився, ну там конкретно дані мого замовника. Ну, це звичайний вордовський документ, який ви вигружаєте як PDF, закидуєте також на підпис, де основна ціль цього акту, що замовника не має претензій. Вся робота була зроблена в повному обсязі. І цей документ також підписується. І навіть якщо, мій друже, ти не ФОПу, а просто як фрилансер, це твоя страховка підписання цього документа. Тобто підтверджує, що роботи виконані в повному обсязі без зауважень. А не так, щоб вам через півроку прийшли і сказали, слухайте, ви нам там розробляли інтернет-магазини, у нас вже немає такої категорії, але ось з'явилося ще 10. Давайте все тут замініть. Так от, щоб такого не було, акт виконаних робіт – це ваш захист. Висновки, мій друже. Якщо ти працюєш з документами, це означає 3 речі. Ти цінуєш свою роботу, ти будуєш довіру, ти ростеш з
дизайнера на авосі в професіонала. І ще, мій друже, чи працювати з цими всіми документами на початковому рівні? Ну, що я вам можу сказати? Якщо брати, наприклад, мене, як за приклад, я дуже багато проєктів робив без договору, без підписання всього цього. Я навіть не знаю, чи можна про це таке казати. Я розумію, що це, дуже така неприємна волокіта з цими документами. Я, наприклад, зразу психую, якщо треба щось підписувати. Знов ж таки, це не та річ, в якій я дуже добре розбираюся. І на перших етапах я цього просто не робив. Чи були у мене проблеми? Не скажу. Але якщо ти ФОП, кожна твоя копієчка повинна бути якось обґрунтована, де ти взяв гроші. Всі ці документи я, звичайно, буду надавати, але трішки згодом де саме. Коротше кажучи, хоч це все і бюрократія, але це твоя впевненість. Всі ці ось документи. А на цьому все, мій друже. В наступному відео ми поговоримо, як озвучувати ціну без страху. З вами був Макс Куратов. Пока.